В Україні відбулися місцеві вибори 2020 за новою системою та на новій територіальній основі. Відтак обирали голів ОТГ. Що очікують закарпатці від нової влади, зокрема в Ясінянській об'єднаній територіальній громаді? Ходімо поцікавимось. Я нічого не очікую, я розочарована у всьому. Абсолютно. Дуже чекаємо на новий садочок і нові дороги. Ну, тут дуже багато треба говорити. Що би ми хотіли ще? Покращення всьому, що є. І люди, щоб все покращилося. Садочки. Краще не подивитися, що робиться в річці і попри річки, скільки позабирало берегів. І в людей зараз майже, можна сказати, що хата близько до річки, ніхто то нічого не дає. Скільки і просили, і то все. Ноль. Ви знаєте, я вже пенсійного віку, то на такі балачки не дуже звертаю уваги. Не знаю. Коротше, чекаємо щось нового. Я не кажу старий, дивіться, як наше селище побудувалося гарно, як дороги зробили, тротуари. Цього нічого не було. Звісно, що благодарності владі, яка була. Усі, що були. Ще чекаємо, що там шутром засипуть, колись у нас сакури були посаджені. Чекаємо. Другі чекаємо поповнення, що буде ще краще, може. Дуже велике прохання, єдине прохання, може. Дуже страшна дорога на лікарню. То просто, ну, просто якийсь ужас залишили. Так гарно тротуари роблять усе. В лікарню, ну, ми самі лікарі, чоловік там їде машиною кожен день на роботу, то понятно. Але мами з візочками йдуть туди, через ті ями. Я не знаю навіть, кого то просити, куди кого казати, що. Ну, такий маленький кусок дороги і... Єдине, щоб це щоб було. Дуже багато ясінянців наголосили на проблеми в інфраструктурі, освітні в тому числі, а також на сміттєвій проблемі. Остання болить і пенсіонерку пані Єлизавету. Ніяких. Абсолютно. А тому що? А що для таких старих пенсіонерів? Нічого. Сміття. Оце. Саме головне – сміття. От. Садочки відкрити дітям. Школу побудувати нову. От це. Але такого нема. От цей пан родом з Івано-Франківщини розповідає, мав сподівання, що на місцевих виборах 2020 буде прихід нових облич. Але люди все ж знову віддали свої голоси за чинних посадовців. А тому чоловік і не вірить, що найближчим часом в державі щось зміниться. Їм нічого доброго. Ті, що були молоді, нові, тих ніхто не взяв у рахунок нічого. Хоча нові обличчя все ж подекуди з'явилися. За попередніми даними, головою Ясінянської ОТГ, до якої входять Квасівська, Лазищинська, Чорнотисянська та Ясінянська сільські ради, виборці обрали Андрія Делятинчука.